В Житомирській дитячо-юнацькій спортивній школі номер 2 відбулася відкрита першість міста зі спортивної гімнастики. Цей турнір приурочений пам'яті видатного тренера Житомирщини Геннадія Вінниченка, який виховав цілу плеяду спортсменів високого рівня. В змаганнях зі спортивної гімнастики взяли участь юні вихованці школи гімнастики міста Житомира та гості з Києва. Учасники турніру вшанували пам'ять видатного тренера Геннадія Вінниченка. Багато теплих слів на його адресу було сказано його друзями і тими, хто разом з ним тренувались і сприяли розвитку гімнастики в Житомирі та області. Хтось із них став лікарем, військовим, бізнесменом, але об'єднує їх любов до прекрасного гармонійного виду спорту, яким є гімнастика. Зокрема, як для мене лікаря, то основне – це здоров'я нашого покоління, щоб воно було здорове, міцне і щоб були добрі захисники нашої України. Гімнастика вам багато в житті дала, як ви вважаєте? Ну, те, що я маю здоров'я, це вже плюс. І те, що я продовжую займатися спортом, це теж плюс. Тобто не забуваю всіх тих традицій, які мені наставник мій зробив Геннадій Миколаївич Вінниченко. Як ви вважаєте, сьогодні гімнастика в Житомирі області на якому рівні? Сьогоднішній турнір, те, що він проходить в такий складний час, це говорить про те, що все-таки гімнастика спортивна в місті Житомирі є, вона існує і вона розвивається. Я думаю, на певному рівні це дуже добре для міста Житомира. Наскільки корисний такий розвиток юнаків, які займаються гімнастикою? Це, по-перше, міцне здоров'я – це для них основне, що вони тут придбають, займаючись спортивною гімнастикою. Ну і надалі це їхній життєвий шлях буде. На життєвому шляху їх ніякі перешкоди не будуть страшні. Ми вместе вчились з Геннадієм Миколаївичем, знаємо друг друга. Знали 7 лет, с первого класса и по окончании школы. Когда он в 56-м году мы закончили, он поехал в Винницу, пединститут, там закончил, ранее меня на год. Я поехал в Россию, в Кострому, там поступил и вернулся опять сюда, на родину. И, ну, что я могу сказать про Геннадия Николаевича? Благодаря ему он меня научил любовь к спорту, физкультуре. И я сейчас, будучи в таких годах и во время работы, убедился, что спорт – это великое дело. Она дисциплинирует внутренне, дает возможность физически, как ни есть, но все-таки физическая подготовка, все это. А это в комплексе для работы, особенно для моей, очень-очень много значило, потому что приходилось работать на объектах по несколько суток, и даже пару суток приходилось вообще не спать. На измор практически работали. Но благодаря тому, что была физическая закалка, все это нормально. И это все благодаря Геннадию Николаевичу. Потому что он нас сагитировал. Вы пойти в эту спортивную секцию. Мы начинали заниматься в кирхе. И наш первый тренер был Йосиф Павлович Венецкий. Нормальные тренировки были, все это. И, ну, как то сказать, я очень-очень благодарен ему. И тренеру своему, и этому Геннадию Николаевичу Вінниченку. Хотел, даже организовал в нашей школе, седьмой. Я с ним кончал седьмую школу. Он организовал маленькие такие секции. Ну, во время большой переменки. В зале там подкачиваться, все такие вещи. И мы с удовольствием все это ходили и довольны были. Ну, когда он приехал сюда, он начал здесь работать, да еще при «Авангарде» он работал. И у него были все время хорошие ученики. Видимо, или везло ему, но я считаю, это был хороший, правильно поставленный селекционный отбор. Его как педагога, как тренера, как человека. Он был не только лишь просто тренер,
он был и человеком, который хотел устроить жизнь будущих своих учеников, как положено. Ведь фактически из учеников только лишь один пошел по спорту. Спорт. Ну, тренером все это. Остальные все пошли. Кто медики, кто инженера. Кончали Харьковский авиационный институт. То есть люди нормально мы... В будущем он смотрел в будущее и нормально, я считаю, конечно, тренер это хорошая специальность, но это очень много есть причин, что плохо может работать тренер, много субъективных причин. Объективных причин тоже очень много. Его ученики были, он отсылал, допустим, чтобы они продолжали заниматься спортом, киевский интернат. Партина вот как раз вот этот желтоватый и представляет этот сейчас это спортивный интернат. А так он раньше был и членом Олимпийского комитета по гимнастике, все это. Ну, помогал. У них была постоянная связь Геннадия Николаевича и Виктора Федоровича Желтоватого. Постоянно они, по правде говоря, помогали друг другу. И Желтоватый помог Геннадию Николаевичу стать судьей международной категории по гимнастике. Сейчас, между прочим, в будущем у нас будет новый, второй судья международной категории Беликов Игорь Николаевич. Президент нашей федерации по гимнастике областной. Дело в том, что в этих соревнованиях участвуют малолетние спортсмены, начинающие там. Третий разряд, второй, первый юношеский разряд. Почему? Потому что считаем, что начинается все с азов. Не с мастеров, а именно с азов. И чем будет больше детей вовлечены, тем лучше будет для будущих спортсменов Украины. Потому что все-таки мы же болеем за нашу страну. Есть один кандидат сборной, не то что кандидат, а действующий член сборной Украины по гимнастике, и он будет ехать вроде в Бразилию. То есть наш житомирянин. То есть даже, к чему я клоню, то есть при желании, имея такие скудные возможности школы, можно что-то делать при желании. Это самое основное. Память его, память матери Геннадия Николаевича, Марии Ивановны, память своих родителей, я решил, я долго шел к этому, лет, наверное, 5, если не более, что надо организовать турнир памяти Винченка. Один з вихованців, ветеран школи гімнастики бердичевлянин Віктор Юрік і в свої 65 постійно тренується і не знає хвороб. Скажіть, будь ласка, що для вас взагалі гімнастика була і є в житті? Наскільки я знаю, ви зараз займаєтесь. І взагалі, які традиції зараз, якщо вони є в Бердичеві? Ну, спортивна гімнастика – дуже красивий вид спорту, який дає здоров'я і майбутнє молодим людям. Спортивна гімнастика в мої роки, 60-70-ті, коли я займався, была развита, начиная от класса, школа, район, область, республика, это где мне приходилось выступать. Сейчас, к сожалению, спортивной гимнастике внимания должного не уделяется. Бердичевская спортивная школа приказала долго жить. Там была хорошая школа мужской спортивной гимнастики, я занимался, женская спортивная гимнастика. И единственная спортивная секция и спортивная гимнастика, которая продолжает занятия, это в городе Житомире, к сожалению. Женской гимнастики как таковой уже тоже нету, хотя это очень красивый вид спорта, и многие бы с удовольствием им занимались. Насколько я знаю, вы занимаетесь и сейчас гимнастикой. Чи допомогла она вам в жизни, каким чином, и как сейчас вам удается держать себя в форме? Спортивная гимнастика много дала мне как свое физическое развитие, так и возможность переносить нагрузки, возможность значительной трудоспособности обладать. Ну и самое главное, что
осталось у меня. Конечно, я сейчас уже не занимаюсь такими сложными элементами, но я продолжаю делать зарядку с элементами спортивной гимнастики. Вот. Вплоть до шпагаты, вплоть до там, стойки разные. Есть возможность, не у себя дома сделал перекладину, и некоторые элементы спортивной гимнастики и сейчас могу делать для себя, для подростков, для внуков. Судді, глядачі і батьки спортсменів побачили цього дня майстерність юних спортсменів у вправах на коні, поперечині, брусах, кільцях, стрибках через коня і вправах вільних на килимі. Приємно, що перше місце і головний кубок змагань отримала перша команда міста Житомира. Срібні нагороди здобули кияни. Представники команди гостей висловили велику повагу до спортивної спадщини Геннадія Винниченка як тренера і як людини, адже вихованці Житомирської школи зараз мають успіхи на всеукраїнському і міжнародному рівнях, продовжуючи свої заняття у Київській школі-інтернаті. Ну, цей турнір, звісно, він вже традиційний, проводиться багато років, більше 10 років. От пам'яті великого мого товариша, кстати, Геннадія Николаевича Винниченко, который действительно был хорошим тренером. Много детей у него вышло с этой школы. И я думаю, что этот турнир и должен в дальнейшем продолжаться, потому что все-таки это дает какой-то скачок развитию гимнастики в Житомирской области. Я напомню, что сейчас в состав сборной команды Украины входит в основной состав команды Украины входит такой, как Грибук Владимир. Он сейчас на втором курсе Института культуры. Вот, это тоже воспитанник вашей школы, и это действительно марка и честь вашей всей гимнастики. Алевсон Антон, который является кандидатом в сборную команду Украины, в составе кандидата. Сейчас, кстати, 19 числа команда Украины берет участие в чемпионате Европы в Софии. И, кстати, вот воспитанник вашей школы Алевсон едет в составе сборной команды Украины, юниоров. Это, конечно, то же самое, большая, так сказать, достижение этой школы. И я надеюсь, что и подрастающее поколение, которое сейчас вот растет, вот это, тоже многие будут хорошими гимнастами. Поэтому я пожелаю областной федерации больших успехов и надеюсь, что еще она себя должна проявить. А на каком уровне сейчас спортивная гимнастика взагалі в Украине? И чи є достойне підростаюче покоління серед цих молодих спортсменів? Мы немножко понесли потери, потому что уехал один из ведущих гимнастов не только Украины, но и во всем мире. Это Курченков Николай уехал в Россию. Уехал Степко, вот вы знаете, сильнейший гимнаст тоже в мире. Уехал в Азербайджан, Пахнюк вот буквально 3 дня назад. То есть мы понесли большие потери. Но и тем не менее у нас есть резерв, задел, чтобы, так сказать, достойно представлять Украину на международной арене. Я так думаю. Попереду у юних спортсменів багато нових стартів і перемог. Сьогодні наша розповідь про уславлених спортсменів-волейболістів, вихідців із Березівської спеціальної школи для слабочуючих. Таку назву мала вона донедавна, а зараз це навчально-реабілітаційний центр, в якому давно сказали так здоровому способу життя. Пишаються діти своєю школою, вчителями, які по-батьківськи піклуються про них. Кожна дитина в полі зору директора школи, досвідчених педагогів. Працівники школи створюють усі необхідні умови для соціальної зрілості кожного вихованця. Діти люблять свою школу, адже тут їх вчать терпляче долати сходинки знань, переборювати труднощі, вірити у себе і свої можливості. Вчителі школи склали вірш про здобутки своїх вихованців. «Школа рідна, ти для нас, як мати, ти огортаєш усіх своїм теплом. У колисці шкільній нам так добре зростати під надійним твоїм материнським крилом. Школа вчить не падати духом, шанувати подароване Богом життя, а щасливим можна бути і без слуху.
Лиш повірити треба у краще своє майбуття. Ти навчила нас не відступати, йти вперед до світлої мети, шляхом іти хоча й нелегким і тернистим, щоб подолати, щоб перемогти. Це ти навчила нас взаємодопомозі, підтримувати друзів і не тільки в грі. І найвищих рубежів Олімпу сягнули ми лиш завдяки тобі. Рідна школа, ти дала нам крила і любов до рідної землі за усе, що ти для нас в житті зробила. Ми від всього серця дякуємо тобі. Фундаментом спортивних досягнень учнів та випускників школи, безумовно, були, є і будуть уроки фізкультури, а також вибудована система позакласної та позашкільної роботи з цього напряму. Свого часу, років 10 тому, ми започаткували 4 години фізкультури в кожному класі, а старша школа, 11-12 класи, обирає профільне навчання за спортивним напрямом. На базі школи обласна дитячо-юнацька спортивна школа інвалідів проводить секційні змагання з волейболу, а старшокласники відточують свою майстерність на базі центру «Інваспорт». Щороку в закладі у березні місяці проходить турнір з волейболу на кубок директора школи. Волейбольні збірні школи завдяки своїм наставникам, заслуженим тренерам України з волейболу Лапчуку Василю Андрійовичу, Краснощокову Олександру Олександровичу, беруть участь у багатьох обласних та міських змаганнях з волейболу, де відточують свою майстерність, набираються досвіду. На всеукраїнській спартакіаді «Повір у себе» збірна школи з волейболу завжди посідає призове місце. І традиційно у вересні місяці ми проводимо олімпійський урок. Це свято із свят, адже в школу з'їжджаються всі 14 дефлімпійських чемпіонів, чемпіонів світу, Європи з волейболу, достойно поцінованих державою в матеріальному та моральному планах. А це найкраща мотивація до занять фізкультурою і спортом для молодших школярів, що лише пізнають ази спортивної гри у волейбол. Школярі знаходять у школі справу до душі, займаються у різних гуртках, та надто діти люблять уроки фізкультури і відвідують волейбольний гурток. У школі вже давно сказали так здоровому способу життя. А з чого все починалось? Коли зерно добре, добрими насолоджуєшся плодами, казав Григорій Сковорода. Долею обставин Василь Глапчук прийшов працювати в школу вчителем фізкультури. Учні слухняно виконували усі його настанови. На той час не було просторого спортзалу, але майбутні юні спортсмени охоче йшли на уроки фізкультури, займалися у спортивних секціях. А коли невдовзі вже збудували просторий спортзал, один з найкращих в області, радості не було меж. Надто полюбили діти волейбол, бо ж їхній Василь теж займався цим видом спорту і міг кваліфіковано тренувати юних і готувати їх до великого спорту. Своєю щоденною наполегливою працею над собою і за підтримки вчителів дітям вселяли віру у подолання проблем зі здоров'ям. Вони перемагали труднощі і крок за кроком наближались до перемоги над собою, над хворобами. Тому заняття спортом стали необхідністю для багатьох дітей. Скільки ж то треба було докласти зусиль, терпіння, умінь, щоб переконати слабочуючу дитину серйозно ставитись до тренувань, займатись спортом. Адже мало хто в дитинстві розуміє це. Спорт – це важка праця, яка часто вимагає перемоги над собою. Працював в нашій рідній школі біля 40 років. Пригадую, коли перший раз я прийшов в цій школі, в цій школі, в 1974 році ні спортзала не було. Ну, були в нас лижі, були тенісні столи, от ми і таким видом спорту займалися. Діти ну, теж полюбили і лижі, і настільний теніс, тому що другого в нас не було. Але коли побудувався спортзал, от тоді у нас спорт виріс на, ну, на величину, на велику величину. Я тоді якраз запросив Олександра Олександровича до школи, і ми двох з ним почали проводити волейбол.
Чому волейбол? Тому що він фахівець волейболу, і я фахівець волейболу. Дирекція була проти, щоб і волейбол, і баскетбол. Ну, я доказав дирекції школи, що краще одним видом спорту займатися, ніж двома. І зразу у нас появилися результати. Ну, не зразу, а через деякий час. Спочатку ми змагалися з дітьми масової школи, участвували в першості міста Житомира, в першості Житомирського району, в першості області. В більшості випадків ми перемагали. Пріоритетним видом спорту тут є волейбол. Вертаючись до хронології успіхів спортсменів навчального закладу, в 2002 році виступаючи окремою командою на чемпіонаті України серед глухих, березівці здобули третє місце, в 2003-му – друге. Тоді кандидатами до складу збірної команди входять Олег Антонюк, Ігор Циновський, Сергій Дейнека. І на чемпіонат Європи 2003 року в Німеччину виїхав ще один учень Олег Антонюк. Тоді на чемпіонаті Європи наша команда програла італійцям з рахунком 1-3. 2004 рік був спрямований на підготовку команди до Дефлімпійських ігор в Австралію. В основний склад увійшли ще два спортсмени – Єгор Циновський та Сергій Дем'янчук. Перші ігри турніру довели, що наша команда серед фаворитів, яка перемогла навіть титулованих італійців. В 2006 році у Львові відбувся міжнародний турнір, де Україна була представлена основною і молодіжною командами. До молодіжної команди увійшли Ілля Нікіфоров, Сергій Дем'янчук, Ігор Сущик. Дмитро Кузьменко уже в наступному 2007 році було прийнято рішення, що на чемпіонат Європи в Бельгію виїде молодіжна команда. Жодній команді не вдалося виграти тоді у збірної України, а у фіналі вона з рахунком 3-0 перемогла росіян. Перший чемпіонат світу серед глухих відбувся у 2008 році в Аргентині. Перед командою стояло завдання бути першими в світі, і вона з цим завданням впоралась. Не програла жодної зустрічі, також у фіналі перемогла російську команду. В 2009 році на 21-х Дефлімпійських іграх команда України не змогла здобути перемогу, а до чемпіонату Європи 2011-го спортсмени готувались з великим натхненням. Змагання відбувались у Туреччині, і лише одна зустріч з господарями була нелегкою і напруженою. Тоді вихованці Березівської школи перемогли команду Туреччини. Дівчата також здобули перемогу. Незабутнім для спортсменів був 1995 рік. Тоді саме в Житомирі проходив чемпіонат України з волейболу серед глухих, і тоді команда здобула перемогу. В основному складі грали випускники школи Леонід Дейнека, Віктор Розбицький, Олександр Помінчук, Роман Будзінський. До речі, головним тренером з волейболу був Олександр Краснощоков, який тренував спортсменів школи. 1997 році відбулися 18-ті всесвітні ігри глухих, на яких окремою командою виступила збірна України. В той час до складу збірної команди України увійшли наші чотири вихованці. Це Леонід Дейнека, Роман Будзинський, Олександр Помінчук і Віктор Розбіцький. Тоді збірна команда України вперше стала чемпіоном всесвітніх ігор глухих. Тоді були щоденні тренування, а в кожного спортсмена бажання взяти участь у Дефлімпійських іграх у Данії. Для цього потрібно було перемогти на відбіркових змаганнях у Швейцарії. Тоді волейболісти перемогли спортсменів Франції, Швейцарії і Молдови. В Данії також команда посіла перше місце у своїй групі. Тоді, після повернення в Україну, міністр спорту Валерій Борзов зачитав наказ про присвоєння звання «Заслужений майстер спорту» усім чемпіонам, в тому числі випускникам школи Роману Будзинському, Леоніду Дейнеці, Віктору Розбицькому та Олександру Помінчуку, а звання «Заслуженого тренера України» пізніше трохи отримав Олександр Краснощоков.
Сходинки до Олімпу закладались іще з 1997 року, коли волейбольна команда, як хлопці, так і дівчата, були постійними переможцями і призерами всеукраїнської спартакіади «Повір у себе». На другому чемпіонаті світу, який відбувався в 2012 році в Болгарії, команда здобула перемогу над росіянами з сухим рахунком 3-0 і стала чемпіоном світу. 22-й Дефлімпійські ігри теж принесли золото нашій команді. Наступні Дефлімпійські ігри 2013 року були також в Болгарії. Команда перебувала на тренувальних зборах в Євпаторії, Алушті. І знову ж таки вихованці Березівської школи стали чемпіонами. В складі команди жінок вже дворазовою чемпіонкою Дефлімпійських ігор стала випускниця школи Ірина Ковальчук. Попереду у вихованців уже реабілітаційного центру, сподіваємось, теж багато перемог, адже спортивні традиції і здобутки зобов'язують не опускати планку. Збігають роки. Пішов на заслужений відпочинок учитель фізкультури Василь Глапчук, який передав свій молодечий запал. Дітям є з кого брати приклад. Як і 40 років тому, в спортивний зал біжить малеча, не знаючи того, що саме зі шкільного порогу починається їх нелегка, але така бажана до олімпійських вершин дорога. Не всі вихованці стануть професійними волейболістами. Та навички ведення здорового способу життя, я переконана, у них залишаться, якщо не на все життя, то надовго. Адже цінність фізкультури і спорту – сила, краса і, головне, здоров'я.